Невелике опитування в центрі Ужгорода показало, що містяни свідомі і активно підуть на місцеві вибори, аби обрати керівника, якому довіряють. Звичайно, буду голосувати. Рекомендую не вестися на обіцянки і думати, за що вони голосують, тому що людина, яка багато обіцяє, нічого не виконує всього. Нинішнього мера вряд ли. Мені не подобається його політика вихвалення того, що він зробив для міста. Він зробив це за наші гроші. Це гроші, я лично плачу налоги. Он выставляет свои фотографии о том, что вот посмотрите, какой Ужгород был в 15-м году, а теперь какой в 20-м. Говорит о том, что просто он делал свою работу. Он при себе щадей попробовал себя. По-моему, человек заслуживает доверия. А вот еще другого туру, то Віктор Шадей. Стосовно пана Андрієва. З одного боку, дійсно, якісь зрушення відбуваються. Втім, набагато більше не зроблено. І, на мій погляд, є певні питання щодо різних корупційних складових, і це, звісно, мене зупиняє. У 2015 році я в другому турі взагалі не голосував, бо не бачив кандидатів, а ті чутки стосовно безпосереднього підкупу виборців, зокрема студентів нашого університету, це прикро. І я не хотів би, щоб це було ще раз. Соціологи кажуть, незважаючи на виборчі перипетії, за останні два місяці тенденції в рейтингах достатньо стабільні. Так, у лідерах залишаються два кандидати на посаду міського голови Ужгорода. Це Віктор Щадей і Богдан Андрієв. Про одного говорять, краде, але щось робить, а другому вважали, що рейтинг «Слуг народу», який зараз по всій країні трошечки падає, додасть мінусів. Ну, але після останніх соцдосліджень ми бачимо, що навпаки, більшість тих, хто його підтримував, залишилися із цим кандидатом, і плюс йому дали ще 7% додалося від тих, хто підтримує принципово партію президента. Не обійшлося і без несподіванок з'явився третій кандидат – Павло Чучка, який заручився патріотичним електоратом і може вийти в другий тур з фаворитами перегонів. До виборів залишився всього-навсього один місяць, трошки більше 30 днів, і загальні тенденції просто не встигне ніхто змінити. І якщо з третім місцем все зрозуміло, це Павло Чучка, хоча він може вийти на вищі показники, то два основні лідера – це Віктор Щадей і Богдан Андрієв – впевнено виходять на другий тур. Якщо взяти за прихильність Чія, то невдалий був хід із «Батьківщиною» стосовно команди Андрієва. Очевидно, що змагання буде йти між Щадеєм і Андрієвим, і однозначно, що в Ужгороді буде вибори міського голови, будуть проходити у два тури. Тому що жоден із кандидатів за опитуваннями останніми не набирає 50% плюс один голос. Все буде залежати від того, як кандидати спрацюють, можна сказати, в полі, тобто з людьми. Прямий підкуп виборців – це явище, на жаль, не вдалося викорінити правоохоронцям. Тому соціологи і політологи прогнозують його на місцевих виборах. Більше того, процес в Ужгороді вже набирає обертів. Були факти зборів голів ОСББ командою чинного міського голови, де йшлося про те, що голови ОСББ мають проводити відповідну роботу із своїми мешканцями не безкоштовно, за подяку, так би мовити, за те, щоб вони віддавали свої голоси на вибори за чинного міського голову. Зафіксували факт, коли проводили опитування виборців, то одна жінка відверто сказала, що чому розмови? Мені гроші вже принесли, мені принесли 1000 гривень. Він сказав, що вони повідомили про це правоохоронні органи. Фахівці відзначають, що люди не хочуть бачити програми кандидатів, побудовані на негативі, тоді як бажають знати, що зможуть зробити для міста і в який спосіб. І радять ужгородцям обирати не краще з гіршого за принципом «ну краде, але щось робить», а перейти на позитивні вибори, щоб бачити перспективу розвитку громади не тільки на 5 років, а набагато ширше.